пожежі, протести у регіонах. Активісти захоплюють адмінбудівлі, перекривають дороги на Київ, не пускаючи до столиці словаків та так званих тітушок. Натомість на підмогу київському майдану з багатьох українських міст їдуть мітингувальники автобусами і потягами. У Львові горіли склади боєприпасів. Є в регіонах і жертви. На Черкащині під колесами авто загинув чоловік, який перекривав силовикам трасу до Києва. У Хмельницькому при штурмі відділку СБУ загинув молодий хлопець. Восьмеро людей важко поранені. Репортаж з регіонів. Загиблий на Черкащині. 40-річний мешканець села Подібна разом з іншими людьми перекривав трасу Одеса-Київ, аби не пустити до столиці силовиків та тітушок. Чорний джип, що супроводжував один з автобусів правоохоронців, на великій швидкості збив чоловіка. Півтисячі людей порізали колеса мінібуса, забрали амуніцію у спецпризначенців і посадили їх в маршрутку до Умані. Спалили також і двоповерховий автобус, який віз тітушок з Криму до Києва. Напередодні в день сотні активістів з Умані розблокували трасу на Київ. Люди відігнали крази, якими даїшники перекрили рух транспорту. У Черкасах після молитви за загиблими кілька тисяч городян пікетували обласну прокуратуру та управління МВС. Міліціонерам зробили коридор, аби ті склали зброю і розійшлися. Силовики не зрушили з місця. Активісти патрулюють місто від тітушок. У кущах перед ОДА знайшли схованку з білими рукавичками та битками. Зчинилася бійка. Одного з хлопців спортивної статури забрала швидка. Решту активісти погнали за облдержадміністрацію. Кілька сотень прикарпатців вночі заблокували військову частину Міноборони в селищі Делятин. Люди побачили, що в частину заїхав бензовоз, аби заправити пальним бронетехніку. Мітингувальники закрили ворота шинами і пообіцяли підпалити їх, щойно хтось спробує покинути частину. Багато боєприпасів. Йде боєприпаси до земля, град йдуть, ну, всякі установки і так далі. Думаємо, що ми це не пустити, щоб це не виїхало на Київ. Це склади, пані. Склади чого? Не можу я говорити. Нічого вивозити звідси не збираються. Це 100%. У Львові горіли склади з патронами частини внутрішніх військ. Пожежники змушені були перечекати, адже існувала небезпека вибухів під час гасіння. Невідомі у масках та протигазах перекрили дорогу Львів-Раваруська о 10-й вечора. Біля під'їзду до митного пункту пропуску Раваруська запалили шини. У Хмельницькому від кулі силовиків загинув молодий активіст, який брав участь у штурмі місцевого відділку СБУ. Ще восьмеро людей поранені. За їхнє життя борються медики. У Житомирі активісти захопили облдержадміністрацію. Згодом підпалили облуправління міліції. Місцева міліція в конфлікт не вступала. Під крики «Молодці!» вони покинули приміщення. У Тернополі беркутівців, які повернулися зі столиці, з криками «Ганьба!» вели через місто. Розлючена громада вимагала каяття. Правоохоронці сховалися в драмтеатрі. Людей заспокоювалися священники і місцеві депутати. Згодом силовики присягли служити народові, а не владі. Я присягаю на вірність українському народу і даю слово, що підрозділ «Беркут» ніколи не підніметь руки проти українського народу. У Чернігові після великого мітингу керівник правоохоронців пообіцяв повернути місцевий «Беркут» зі столиці і не блокувати шляхи на Київ. У Вінниці майданівці захопили обласну прокуратуру, ніхто не постраждав. Та опозиціонери переконують, погром будівлі – справа провокаторів. Потім прибігли якісь хлопці, почали це все кидати. Далі наші хлопці теж злякалися, розбіглися. А залишилися. Хлопці були в масках, які там були збройні? Хлопці були в масках, брали з якимись кирпичами. Понад тисячу людей відправили спецпотягом з Донецька до Києва на Майдан на підтримку дій влади. Хлопці твердили, що хочуть лише продемонструвати, що Донбас за стабілізацію ситуації в країні. Усіх забезпечили пайками, їх роздавали просто біля колії. Їдемо з мирної акції, їдемо без, ну як сказати, без всякої агресії. Без принуждення. За словами очевидців, з Харківської академії внутрішніх військ виїхало 12 автобусів до столиці. Перед тим мітингувальники намагалися зупинити курсантів академії від поїздки до Києва. Бійці розігнали пікетувальників кійками та дали заїхати машинам до частини. Допомагали силовикам тітушки. Постраждав журналіст СТБ. Йому та оператора надзвичайних новин ICTV розбили камеру. Ірина Цимбал, Оксана Ткачова. Факти ICTV.